Тернополянка Ольга Навроцька – одна з тих, кому вдалося подолати рак. Цю недугу у неї виявили в травні минулого року, розповідає жінка. 16 травня мені поставили діагноз, взяли відповідні аналізи, і картина виявилась невтішною – це був рак молочної залози. Потім почалася боротьба, хіміотерапії, і нещодавно у грудні я принесла операцію. І знаючи весь цей шлях, мені тепер зрозуміло біль людей, біль онкохворих людей. Щоб підтримати людей, які захворіли на рак та проходять лікування в обласному онкодиспансері, вирішила організувати мистецьку акцію за участю художників, розповідає Ольга Навроцька. Така ідея в мене виникла при тому, коли я була в онкодиспансері і бачила звичайні сірі стіни цього закладу. Але важливо людині, яка прийшла на огляд або чекає на свої аналізи, вийти з кабінету і побачити в коридорі, наприклад, намальовану картину з ангелом чи з жінкою, чи, наприклад, як оцю асоціацію, і прочитати під нею мотивуючий підпис, що все окей, все буде добре. Це одна із семи картин, яку для підтримки онкохворих передав тернопільський художник Тарас Гірняк. До благодійної акції чоловік долучився разом зі своїми учнями. Старався підбирати, щоб якісь були такі більш для душі цікаві і спокійні, щоб людей налаштовували на якісь такі хороші моменти, там є і підсніжники, і абстракції, і жіночі силуети, і щоб воно якось налаштовувало на хороший настрій. На виставці загалом представили 45 картин. Їх розмістили у фойє та у відділеннях онкодиспансеру. Свої картини передала на підтримку онкохворих і тернопільська художниця Любов Поворозник. Зібрала картини ті, які несуть позитив, які несуть настрій, які сама малювала з дуже хорошим настроєм. І вирішила просто, що це саме ті, які будуть дарувати радість іншим. До благодійної акції на підтримку онкохворих долучилася художниця зі Львова Ірена Черніцька, розповідає організаторка заходу Ольга Навроцька. Це львівська художниця, яка передала три свої картини. Це здебільшого квіти, бо жінки, як ніхто, як квіти, мають розкриватися і бути завжди красивими. Хотіли цією картиною показати, що після самих темніших часів, знаєш, надважких часів, наступає світанок і все буде добре і буде одужання. На відкриття виставки прийшла психологиня, голова громадської організації «Амазонки Тернопілля» Марина Ора. Жінка також хворіла на рак. 70% процесу залежить саме від психологічного налаштування, від установок, від емоційного стану, від оптимізму, від позитивного налаштування. І картини якомога краще цьому сприяються. Тому оця ініціатива, вона просто дуже потрібна і дуже корисна. За минулий рік в області зареєстрували понад 3,5 тисячі онкологічних захворювань, розповів генеральний директор онкодиспансеру Леонід Шкробот. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.